складу сьогоднішнього поєдинку. Розпочинаємо із чорноморця. У воротах номер 30-й Сергій Смородін, дебютант української прем'єр-ліги. У півзахисті 5-й Івіце Жуніч, 6-й Кирило Ковалець. На флангах 75-й Максим Трютяков, 77-й Денис Васін, капітан команди сьогоднішньої. У воротах номер 16-й гравець національної збірної України Андрій Лунін. У захисті 39-й Євген Опанасенко, 2-й Артем Сухоцький. Чішкін, 5-й Артем Гордієнко. На флангах 28-й Артем Громов, 19-й Максим Луньов. Під нападником 18-й Олександр Андрієвський. Потрібно набирати очки. Момент у зорі. І Юрій робить рахунок 1-0 дуже швидко. Відкриває рахунок Зоря вже на другій хвилині матчу. Ну і Юрій, власне, про нього ми говорили, про його впевненість. Мабуть, мамі і всім, кому тільки можна. Але зверніть увагу на ось ту передачу. Прекрасну передачу і скидку від Громова. Громов тепер, крім забитого голу в минулому турі, має і дебютний результативний пас. Луньов віддавав передачу із флангу. Ну, а Юрій прекрасно забиває. Чорноморець помиляється, оборона команди вже давно є проблемним місцем після того, як Мартиненко зазнав травми. Дуже важко виглядала команда в обороні. Центральний захисник основний. З реклами, зверніть увагу, сьогодні для вас футбольний вечір і футбольний день. Ось помилка, неймовірна помилка. Юрій може робити дубль. Юрій забиває. Юрій робить рахунок 2-0. Це вже на 9-й хвилині поєдинку. Дуже складно зараз, це зрозуміло. Ну, що можна сказати, коли твій футболіст, а це Кирило Ковалець, вже досвідчений гравець, помиляється в такій ситуації. Ну і Юрій розбирається дуже просто. Не побачив Ковалець Юрія, віддав передачу. Ну і Юрій розібрався, вирішив не обігрувати, а одразу пробити у дальній кут. 2-0, це 10-та хвилина матчу. Луньов віддає передачу, вривається Опанасенко і лівим коліном. Питання, зачепив чи ні, козик пенальті, але призначає 11-метровий удар. І Дмитро Гречишкін біля м'яча. У воротах Сергій Смородін, дебютант української прем'єр-ліги. 26-та хвилина матчу. Ну і Смородін, голкіпер. Три м'ячі пропустити за 26 хвилин свого дебюту в українській прем'єр-лізі. Треба бути надзвичайно сильним психологічно і не впасти у депресію, тому що давно він не сприймає всієї цієї інформації. Пробиває Гордієнко, робить рахунок 4-0. Браво! Класний м'яч, красивий м'яч забиває Гордієнко. Дуже рідко він забуває, цей футболіст, і був момент, коли він взагалі випав з основного складу, з основної обойми. І знову зверніть увагу, як грають футболісти Чорноморця в обороні, скільки єдиноборств вони програють, як легко дають розвертатися, скільки зон дають своїм опонентам. Юрій віддає передачі на Громова, Громов робить другу результативну передачу у матчі, ну і Смородін знову не рятує. Коли в тебе спокійна голова, коли немає тиску психологічного, тоді ось можна приймати такі рішення. Удари. Луньов, Юрій. Ух, то були величезні питання до голкіпера. Юрій пробиває, здавалось би, по центру. Та Громов. 6-1 за ударами по воротах, попереду другий тайм. Відпочиньмо. Є передача на Луньова. Луньов ривається в штрафний майданчик. Пенальті ще від себе. Ну і так, все красиво зробив Луньов. Дуже правильно, технічно зрізав кут. І Каплієнко просто нічого не залишалось. Він не зміг так швидко зупинитись. Руку поклав на спину. Браво! Хитрик, але не переграв. Ось тут
в другій ситуації вже лежав Смородін. Просто влучай, але б'є прямісінько в Смородіна. Ну і голкіпер Чорноморця, відверто скажемо, встиг підняти руку, встиг згрупуватись і відбити лівою руку. Громов віддає передачу на Гордієнка. Караваєв може бити, може віддавати, віддає на Гордієнка. І Гордієнко над воротами. Думаю, якщо брати до уваги молодіжні склади, міг зробити Гордієнко. Спочатку він пропустив, відкрився, отримав передачу. В один дотик не бив, але от з другої спроби м'яч на нозі не влучає. Він обіграє суперників, віддає на Андрієвського. Андрієвський! Двічі удари Іурі після пенальті. Перший, ну і зараз. Андрієвський. Знову його переведення м'яча. Класне переведення. Каплієнко помиляється. І Олександр Караваєв! Один поцілуночок точно має він зробити на адресу Каплієнка, який сьогодні вокзал «Привоз» влаштовує на футбольному полі. Але відзначаємо, яку ж передачу знов діагональ Андрієвський віддавав. Караваєв побіг до кінця, це він завжди робить. Так, не без фортуни, але забиває він свій перший м'яч у нинішньому сезоні. Обігрався в стіночку зі Смородіним і рахунок стає